Для російської мови в Україні треба отримати Томас. Гоголя не можна приватизувати. Кремлю не належить російська культура. Мова окупантів російська. Добре. Чим більше ти знаєш мову, тим більше разів ти людина. А паляницю вони досі не вимовляють. Согласимся. Я можу погодитися з тезою, що мова є осердям або основою нації. Слово ДНК я в цьому сенсі відкидаю. Нація – спільнота передусім культурологічна. І оця культура, вона якраз і на ґрунті мови утворюється. ДНК вживається в формі консервативній. Тобто, що це мусить бути чимось незмінним. Я не згоден. Мова, як і культура, є річчю динамічною. В ДНК нації є місце для двох і більше мов. Але це мусить бути дві і більше мов, а не одна мова, яка превалює над іншою мовою. Русский язык, как бы он ни был неприятен некоторым из сегодняшних присутствующих гостей, это все равно часть нашей самоидентификации, и перевешивание русского, которое имеет место быть, оно никак не травмирует саму украинскую мову. Мне кажется, наоборот, даже происходит какое-то взаимообогащение. Суржик. На самом деле важно, чтобы не получился пример Белоруссии, в которой белорусский язык практически полностью вымер. Всім же відомо, що в російській мові говориш «кого чого», а пишеш «кого чого». Ну це бред, мене завжди бісило, тому що в українській як пишеш, як чуєш, так і пишеш, в російській купа от этих от. І можливо, треба зробити варіант російської мови в Україні, де б все було простіше. Для російської мови в Україні треба отримати Томас. Щоб нею не керували професори з Москви. Це так само, як говорити про російськомовну прозу Шевченка. Я думаю, ні в кого немає думок, що Шевченко так належить російській культурі. Гоголя не можна приватизувати в російській культурі. Людина пише про українське село, про українців, про українську культуру. В Російській імперії єдиною мовою публічного спілкування була російська мова. Українською можна було розмовляти хлопам і попам. Гоголь, який мав великі амбіції, переїхав до Петербурга, писав російською мовою. Чи можемо ми говорити, що він зрадив українську мову? Почасти, напевно, так. Але він мусив пересісти на рейки російської культури. Навіть матеріально не секрет, що вчителям російської мови, літератури були вищі оклади. Друк російськомовних книжок більш заохочувався, ніж україномовних. Але я вважаю маячнею кодифікувати український варіант російської мови. Це не наша проблема. Нехай російською мовою займається Росія. Наше завдання – це повертати українську мову. Давайте віддамо оту частину, ті 10 мільйонів людей, чи там, хай навіть 5, навіть 2. Давайте їх віддамо. Ці 2 мільйони віддамо, хай ними Путін керує. А отих венгрів віддамо, хай ними йобіки керують. Да? Ви пробачте, за слово, це у них партія така там є. Ці будуть, хто захоче говорити там, російською мовою чи кримськотатарською мовою. Вони будуть читати тексти, написані в Москві. Ким там, Пілєвіним? Ну вони і так будуть це Може, робити. краще хай Куркова Українці читає? у Львові теж читають тексти, написані в Ну Москві. окей, ну да. Ми не можемо віддавати російську мову як зброю Кремлю. Мова – це зброя, мова – це засіб комунікації, а ніж – це зброя чи кухонний засіб для того, щоб хліб порізати. Але річ в тому, що цей ніж зараз вже в нас торчить в спині. І питання в тому, чи ми його витягнемо і будемо використовувати для самооборони, чи залишимо його там. Основним безпековим чинником, який може нас від окупації врятувати, це поступово, насправді, витискати російську мову. Фактично, це має бути рішенням, особистим рішенням людей, вільним рішенням людей, так як я зробив. Мене ніхто до цього не примушував, це було моє особисте рішення. Мені здається, найбільш важливе, що ми можемо зараз зробити для того, щоб цьому протистояти, це сказати, чуваки, вам не належить російська мова, Кремлю не належить російська культура. Якщо ми скажемо, що ми жодним чином в Україні не притискаємо російську мову, російську культуру, а навпаки покажемо, що буде можливість для
нормального співіснування, при тому, що не буде в жодному випадку домінування, як ви казали, тоді це буде розмивати адженду Кремля, яка зараз в них є, яка використовує цю російську мову як зброю проти нашої держави. Поясни мені, будь ласка, навіть якщо ми кодифікували свою типу українську російську мову, поясни мені, як це, наприклад, вборонить нас від бажання Путіна зайти і забрати? Ну так, який сенс тоді? Я кажу, що треба поважати людей, які з нами живуть. І ніхто їм не забороняє говорити російською мовою. Але при чому тут... Але вони відчувають себе тим, що вони використовують мову ворога, а вони використовують свою рідну мову. Ну так, якщо вони вважають, що вони використовують цю рідну мову, яка є ворога, ніхто не забороняє їм перестати її використовувати. Ну, власне, в цьому питання. Ти не можеш примусити населення перейти від своєї рідної мови. Якщо ти занурений в російській культурі, так, то восьмикласниця у тебе одразу дає асоціацію «Цой». Коли ти перекладаєш це англійською мовою, то ти не маєш того контексту. Коли ми говоримо про інтеграцію, давайте інтегрувати там людей, які живуть на Сході, в українську культуру, то, друзі, неможливо інтегрувати в українську культуру, коли вони в сфері російських смислів живуть. Я пишу вірші. Перейшов я на українську у 2009 році після того, як я відкрив для себе українську культуру через Укрсоцліти, через фестивальний рух. Оці інструменти м'якої сили, не санкції, допомогли мені повністю відмовитися від російської творчості, як у публіцистиці, яку я намагаюся писати, так і у віршах, які я пишу. Мне больше нравится петь на украинском языке, потому что фонетически он более мягкий, что ли, он более певучий, это действительно так. Не согласна с тем, что нужно прям переходить специально на другой язык. Мені здається, що тут важливо просто розрізняти сферу приватну, на яку ніхто і держава, ні будь-хто не може зазіхати, і сферу публічну. Творчество, оно исходит из личного пространства и перетекает уже в публичное. Можно сделать большой удар по качеству того, что ты творишь. От, власне, закон, який зараз ухвалений в першому читанні про українську мову як державну, він повинен врегулювати цю сферу. Тобто людина, яка, наприклад, заходить в заклад харчування, вона повинна отримувати обслуговування українською мовою. Якщо вона хоче, щоб обслуговування було російською мовою, то заклад харчування може їй надати це обслуговування. На жаль, з законами так не трапляється, тому що в нас на кожен закон можна внести правки, зміни юридичного інструменту, щоб остаточно закріпити, не існує. На жаль. Ну, це дуже провокативно. Давайте, може, його знімемо, добре? От реально, ми зараз сядемо і Не треба говорити. На жаль, так сталося, що мова держави-окупанта і мова частини населення України – це одна й та сама мова. Я б сказав, російській не повезло просто. Так. Отак загострювати, ми розколимо Україну, її треба об'єднувати. Всі студенти – люди. Але навпаки не працює, всі люди – студенти. Так само і тут. Мова окупантів – російська. Добре. А коли б обертаємо, російська мова окупантів не працює. Переходити на мову співрозмовника є виявом поваги до співрозмовника як мінімум. Для мене завданням є донести думки до тієї людини тою мовою, яка вона краще сприймає. Чорт забирай, я стільки, як це потратив часу на те, щоб вдосконалити свою українську, і мені весь час доведеться з колегами спілкуватися російською, тому що, чорт забирай, 85% моїх колег спілкуються російською. Я переходив на українську мову, коли жив у Донецьку. Відповідно, якби я керувався цим принципом, говорити мовою співрозмовника, то я просто не зміг би перейти на українську мову. Навпаки, я вважав, що моя українська мова буде спонукою зі мною перейти на українську. Ми вимірювали там відсоток українських пісень, починаючи з 2011 року на радіо, на провідних українських радіостанціях, і щоразу відсоток українських пісень коливався між 2 і 5%. Квоти, вони дали можливість кожну третю пісню бодай чути українською мовою. Це стимул, я так розумію, дуже для багатьох там співати українською мовою.
Я думаю, якби це було зроблено в якійсь більш саме мотиваційній формі, не ти отримаєш по голові, якщо не дотримаєшся квоти, а ти отримаєш плюшку, якщо ти дотримаєшся і перевищиш ще цю квоту. Це то тоді самі медіа, вони самі б шукали українських виконавців для того, щоб отримати більше плюшок. Возникает огромное количество абсолютно никудышнего, некачественного материала, который сделан чисто вот под квоты. Це як з лімітом на легіонерів в футболі. Коли ми встановлюємо, що там в команді українського прем'єр-ліги має бути 7 українців, це не дозволяє підвищити якість українського футболу. І врешті-решт це вбиває здорову конкуренцію і це погіршує якість. Починати треба з мови ведучих. Наприклад, топ-модель по-українськи, або Х-фактор, або Голос країни. Коли ведучі перейшли на українську мову, в них така соковита мова, виявляється, вони так вміють говорити. В маршрутках все одно будуть крутити русський шансон, по-моєму, там вічно. Нам просто потрібен український шансон. Тому що водії слухають шансон, тому що він дотичний до них культурно. Там дорога, водії, дальнобойщики, все це У мішок. нас він є, але представлений значно Я, власне, меншою про те і мірою. кажу, що хай це буде, можливо, краще українська фігня, ніж російська. Нащо просто я не розумію, чи треба створювати продукт низької якості. У нас немає нормального українського ринку медіа, і через це наші українські музиканти їдуть в Росію замість квот і заборон. Я вважаю, що нам треба власне створювати умови для розвитку ринку. Як наслідок з'явиться власний контент, власний продукт. Я не одразу вважав себе українцем, я до цього прийшов. Приємно, що ми всі так чи інакше тут зібралися. Поліпшити становище української культури, мови. Насправді я бачу, ми не є тут опонентами, ми є багато в чому однодумцями, і тільки це допоможе досягти певного конструктиву. Після спілкування зрозумів, що насправді прірва, мені здається, між нашими точками зору не є великою. Після нашої дискусії ми ще зблизилися, мені здається. В такий спосіб краще одне одного розуміти і доходити до якихось спільних базових позицій, від яких можна вже разом іти далі. Уби Конкордия, Иби Виктория, где согласие, там и победа. Сейчас мне хотелось говорить на своем языке, на русском. Я думаю на этом языке. Это моя свобода говорить на том языке, на котором меня здесь поймут. За етнічним походженням я росіянин, але я частина української політичної нації. В зміст значення слова «українець» ми маємо вкладати не етнічне походження, а цивілізаційний вибір. Ми всі маємо говорити і поважати українську мову, не забувати своє коріння, у кого є якесь інше етнічне коріння, мати право говорити, тому що Україна – це вільна країна. Така сама вільна, як сьогодні була дискусія, така класна, вільна, така українська.